можна тепер склеювати піраміду. Сьогодні ми робимо курган. Розгортку підготували кургана і розгортку піраміди. Склеїмо це в 3D-композицію. Приклеїмо на площину. Всі елементи ми розмалювали. Первісний вигляд, так як вони виглядали. Так. Проклеїмо усі стикові елементи. І у нас буде композиція, яка складається з архітектурних споруд до історичної та рабовласницької будови.